Провідниця із Львівщини Оксана Пустовіт у День Незалежності 22-го року потрапила під ворожий обстріл на одній зі станцій Дніпропетровщини. Тоді загинуло щонайменше 15 людей. Жінка дивом вціліла. Як згадує той день, вона розповіла нашій Христині Гашенко. Оце той вагон, де найбільше пошкоджений. Це в ньому я вижила. Оце той вагон склався. Це... Сюди був прильот, а я в цьому таборі була. Це був спецрейс. На нього 54-річна Оксана Пустовіт погодилася без вагань. Дала згоду, тому що мій син був вже на сході. І за його висловом, хто як не ми. Деталі цього рейсу і досі під грифом таємності. Втім, пані Оксана наважується розповісти найбільш болісне – момент ворожого обстрілу. Хвилину я була в вагоні. Вийшовши в тамбур, я тільки успіла побачити взблиск. І мене, як неваляшку, як якогось медведя. У мене було відчуття, що я незграбний медвідь. Мене вибухова хвиля підняла в тамбурі і кинула під вагон. Потяг стояв поруч зі станцією. Вогонь по вагонах росіяни відкрили по обіді. Мій вагон горить. Тишина мертва. Мій вагон горить. Я знаю, в вагоні моя напарниця. Перше, що я робила, кликала її. Вона не відізвалась. Вона згоріла. Вона згоріла, її не порятували. Пані Оксані вдалося вибратися з під палаючого вагона. Працівники ДСНС знайшли її через 2,5 години. Ну, в мене були серйозні поранення. Мене осколками прошило нирку. Прошило кишку, в мене була внутрішньочеревна кровотеча. Від удару вибухової хвилі чи удару вже об землю, від залізничне полотно, в мене розійшлась печінка і забій легені правої. Тривале лікування та реабілітація, після яких пані Оксана уже не змогла повернутися до улюбленої роботи. Сьогодні жінка займається домашніми справами та волонтерить. У мене не працює нога ліва. Вона від звідси донизу дерев'яна, вона там нерви перерізані всі, сухожилля, і мені стопа провисає. На залізниці Оксана Пустовіт пропрацювала 35 років. Свою кар'єру у провідниці розпочала із рейсів до Росії. 8 років жінка проїздила тією територією. Зупинка, якась розвалена хатинка стоїть, це станція була. Люди до поїзда виходили цукор купляти в провідників. От така в глибинці Росія. Так що я знаю, що вона парадна тільки у Москві, а десь подальше, там ще дуже далеко відстала цивілізація. І до останнього не вірила, що Росія все ж нападе повномасштабно. То не хотілося вірити, що то взагалі на нашу землю йде така війна загарбницька. Не хотілося то вірити, і дуже важко, дуже. До останнього дня я не вірила, що москалі на нас так нападуть і будуть гарбати наші землі, вбивати наш народ. Нині Оксана Пустовіт після тривалої перерви знову повертається до рідних місць з роботи. Щоправда, цього разу не на вокзал. Це кафе приємних спогадів, приємних зустрічей. Це кафе, в яке... провідники між рейсами приходять обідати. На пані Оксану тут чекають її коліжанки. Востаннє вони бачилися рік тому у лікарні. Боже, ти чого? Душевні розмови провідниць. Усе, як раніше, у рейсах. Щирі розповіді зі слізьми на очах повертають у тривожні моменти важких та небезпечних воєнних подорожей залізницею. Ну, хвилювання, напевне, присутнє завжди, тому що ми завжди хвилюємося, не тільки за себе. Єдине і незмінне – це обов'язок та бажання допомогти тим, кому це вкрай необхідно, продовжує тримати у залізничному строю українських провідниць. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».